об'єкти критичної інфраструктури в нас працюють. Повітряних тривог, слава Богу, в нас вночі не було. Працюємо в штатному режимі. Хотів би зазначити, що місто вже в тилу працює в нормальному стандартному режимі. Позавчора ми провели і позачергове засідання виконавчого комітету. На наступному тижні ми плануємо сесію міської ради. Тому місто повертається більш-менш до стабільної своєї роботи. Плануємо і роботу і своїх структурних підрозділів, і роботу з підприємствами, установами, організаціями щодо збільшення надходжень до бюджету нашого міста, тому що за березень місяць ми розуміємо, що в нас недоїмка була по бюджету, хоча ми над цим працюємо, я думаю, що в квітні будемо мати більш гарні результати. Багато звернень дуже надходить з приводу того, що коли ми відкривали благодійні рахунки при міській раді, куди поділися ці кошти, в соцмережах вже починають обговорювати, що тому чи іншому там волонтерські якісь рухи, організації збирають кошти на тепловізори або на іншу амуніцію, а міська рада в цих питаннях не допомагає. Я хотів би наголосити, що дійсно збирали кошти, зібрано відповідну суму коштів і значну суму коштів і смілянами, і іншими небайдужими мешканцями України. І благодійна допомога надходила від наших міст-побратимів. Це, зокрема, і від Ньютона, ще поки що не надійшла, і від Йонави 50 тисяч євро. Я зазначав, ці всі кошти конвертовані в гривню, вони знаходяться на рахунку міської ради. Хотів би коротко про використання цих коштів розповісти, що використовувати ці кошти, вони були благодійними, але оскільки попадають вони на рахунки міської ради, автоматично вони стають бюджетними коштами. Ми можемо їх використовувати за зверненням тієї чи іншої військової частини, наприклад, для закупки тепловізора або бронежилета, або іншої амуніції, кому що потрібно. Командир військової частини звертається до міської ради. У нас створена відповідна комісія при міській раді, в яку входять і депутати міської ради, і працівники виконавчого комітету міської ради. Комісія затверджує той чи інший перелік, і потім ми закуповуємо те чи інше обладнання рішенням комісії і пропускаємо через виконавчий комітет. І потім передаємо по актам прийому передачі ті чи інші військові частини. Так ми не одній вже військовій частині допомогли, ті, що знаходяться у нас поблизу міста, ті, що була передислокація, ми допомагали, ми купляли і дизель-генератори, і бензинові генератори, і інші матеріали. Зокрема, і для територіальної оборони ми купляли деякі обладнання і деяку амуніцію, скажімо так. Обов'язково звіт буде пізніше по всім використаним коштам. Ці кошти, хотів би зазначити, не підуть ніякому разі ні на премії, ні на надбавки, хто там що не розповідав, ні на інше. У нас згідно положення ми маємо право допомагати тільки військовослужбовцям і Збройним силам України або іншим формуванням, які створила держава. Крім того, ми годували військовослужбовців, деяких тому затверджували, я не буду розповідати, що, як, де, коли і на яких об'єктах. Але я думаю, коли настане вже мир, ми обов'язково відзвітуємося по кожній копійці, які надали сміляни. Крім того, були благодійні кошти, які збирали підприємці. Ми також закуповували паливно-мастильні матеріали, які були використані і для Збройних сил України, і для волонтерських груп, і для життєдіяльності міста, яке необхідно було у воєнний стан. Тому по коштам ми обов'язково візитуємося за кожну копійку. В мирний час ми обов'язково подякуємо тим всім підприємцям, підприємствам, організаціям, які долучалися. У нас є перелік навіть людей, персоналі, які здавали ці кошти. І, звичайно, перелік, куди ми використовували дані кошти. Хотів би ще коротеньке звернутися до смілян, завдячуючи голові районної військової адміністрації Валерії Бандурко. Завтра у нас буде проходити така акція. Підприємство «Євроаліс», Едуард Козин, хотіли б подякувати. Завтра у нас в першому місті біля музичної школи о 10:30 ми будемо роздавати безкоштовно молоко. Кожній людині, яка прийде скляною тарою, бажано, тому що з молоковоза буде наливатися це молоко, яке сертифіковане, яке стандартизоване. О 10:30 буде надаватися молоко, в руки по 2 літри, 2 тонни молока ми перше домовились. Якщо буде необхідність, ми надалі з Едуардом, з паном Едуардом, Валерія Олегівна також буде домовлятися. І, можливо, з наступного тижня в інших мікрорайонах міста ми будемо роздавати безкоштовно молоко. Тому, будь ласка, хто має бажання, хто має можливість, школа мистецтв, центральна частина міста, о 10:30 буде безкоштовна роздача молока. Чи будуть працювати садочки? Садочки поки що працювати не будуть, тому що ми хоч і орієнтувалися на те, що
створити декілька груп в дитячих садочках, але за рекомендацією військових і військово-цивільної адміністрації ми поки що не можемо запустити садочки, тому що убезпечити дітей від, не дай Бог, повітряна тривога, нам потрібно десь їх дівати, нам потрібно десь їх ховати, нам потрібно відповідальність нести за тих дітей. Тому поки що рекомендації вищестоящого керівництва, назвімо так, поки що не запускати дитячі садочки. Школи працюють на дистанційному навчанні, ви прекрасно це знаєте. Тому поки що так, як є. Тому що військовий стан чи воєнний стан на всій території країни. І хоч ми працюємо в тилу, у нас область мирна, безпечна на сьогоднішній день, але що буде завтра або через годину, на жаль, ми знати не можемо, тому що планів ворога ми не знаємо. Чи можна місцевим жителям отримувати допомогу від волонтерів? Мабуть, сміляни теж опинилися в якихось скрутних становищах. Ну, звертатись до волонтерських організацій. Смілянам у нас, хто знає, хто не знає, у нас існує програма по Смілі отримання матеріальної допомоги за зверненням до міської ради. Ви можете звернутися, якщо виникла необхідність на лікування або на інші якісь потреби. При необхідному переліку документів, якщо ви збираєте документів, на сесії міської ради виділяється в певній сумі допомога. Це може бути і 500 гривень, і 1000, і, можливо, більше гривень. Тому, будь ласка, в 7-й кабінет виконавчого комітету вам нададуть перелік документів, які необхідно зібрати, і ви можете звернутися за наданням матеріальної допомоги. Центр соціальної служби та підтримки Гончаренко Інга Вікторовна, якщо потрібно там дитяча допомога, психологічна допомога, інша якась допомога, у нас зараз є наявності дитяче харчування, якщо потребують якісь люди, не тільки тимчасово переселені особи, а й сміляни, якщо потребують якоїсь допомоги матеріальної, зокрема по утриманню дітей, це і засоби гігієни, це і дитяче харчування, ви, будь ласка, можете звертатися, соціальна служба вийде, опрацює, і за необхідності ми надамо гуманітарну допомогу необхідній кількості, в якій потребує та чи інша сім'я. Я щиро дякую традиційно смілянам за те, що вони згуртовані, за те, що один одному ми допомагаємо, за те, що займаємося тимчасово переселеними громадянами. Бажаю всім миру, добра, злагоди, благополуччя. Слава Збройним силам України! Хлопці, дякуємо за те, що ви відстоюєте нашу землю. Все буде Україна і слава Україні!